8 ранку на зупинці Садовій по проспекту Центральному 4 патрульних поліцейських перевіряють громадський транспорт. Дивляться, чи всі пасажири та водій в масках. Дуже добре. Треба дотримуватися цього карантину. Я бачу, що всі їх дотримуються, але лишнім не буде ще вам нагадати разом. На все добре, пане водій. Про дотримання карантинних вимог поліцейський нагадує миколаївцям, які чекають на маршрутне таксі. Масочку одягаємо. Одягайте масочку, дотримуйтесь карантинних обмежень. Кожен свідомий громадянин нашої країни розуміє, що це не лише безпека його, а й безпека всіх нас. Тому ми маємо захищатися для того, щоб зберегти здоров'я кожного. Анна Алексєєва говорить, поки з транспортом у неї проблем не виникало. Проте друзі Анни у години пік не змогли вчасно доїхати до роботи. Я працюю недалеко від дому, тому майже кожного ранку йду пішки на роботу. Сьогодні просто потрібно ще заїхати в інше місце. Проте останніми днями я не відчувала особливої там напруги під час переїзду в певне місце, да, з певного місця. Ну, для мене все нормально поки. Але я знаю, що мої колежанки кажуть, що особливо в час, коли їм потрібно або з роботи добратися додому, або ж на роботу, то, звичайно, є певні труднощі з тим добиранням. У кожному районі міста працюють екіпажі патрульної поліції, які перевіряють дотримання карантинних обмежень у червоній зоні. Ми знаходимося на найбільш скупчених місцях, тобто вулиця Садова та проспект Центральний являються місцем, де проходять найбільша кількість маршрутних транспортних засобів. Якщо громадяни, які знаходяться в маршрутних транспортних засобах, не користуються засобами захисту у вигляді масок, будемо їх попереджувати, а також притягувати до адміністративної відповідальності. З 8 до 9.00 патрульні перевірили понад 30 одиниць громадського транспорту. За цей час жодного адмінпротоколу не складено, порушення не фіксували. Нагадаємо, під час карантинних обмежень патрульна поліція здійснює рейди 6.00 до 9.00 та 16.00 до 19.00. Після працює в режимі патрулювання. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.